Вперше відбулася цивілізована передача влади, і ми хочемо висловити задоволення тим, що новий уряд задекларував спадкоємність реформ, які провадив кабінет Арсенія Яценюка. Залишаючись основою стабільної роботи коаліції, Народний фронт буде уважно стежити за тим, щоб і коаліція, і новий Кабмін правильно скористалися позитивними здобутками уряду Яценюка і продовжили йти цим шляхом. Потрібно підтримати уряд в усіх його начинаннях. І тому, Андрій Володимирович, звертаюся до вас, щоб ми визначили з першочерговими необхідними законопроектами, які потрібні для роботи уряду, і давайте приймати їх з цього тижня.